Шановні колеги, дорогі друзі, вітаю вас з відкриттям нашої конференції. Я дуже вдячний всім, хто сьогодні приймає участь в нашій конференції, особливо вдячний нашим гостям, які приїхали з Києва, з Львова і з інших міст нашої країни, для того, щоб ми ефективно провели сьогоднішню конференцію. Мені дуже приємно привітати ще й тому, що ця конференція присвячена пам'яті мого друга, нашого колегу, який багато років був головою Одеської асоціації акушерів гінекологів, членом Української асоціації медичних товариств, вніс великий вклад в розвиток акушерства і гінекології нашої країни. Не тільки в нашій країні, але й далеко за її межами вчений, якого знають як акушера і гінеколога, голову великої школи акушера і гінеколога, вчений, практик, класний хірург. І великий вклад вніс в розвиток нашого університету. Але краще один раз побачити, чим довго слухати. Тому пропоную подивитися на велику стрічку про життя і діяльність нашого друга, професора Зілінського Олександра Олексійовича. Уважаемые члены президиума, уважаемые коллеги, огромная честь для меня сегодня говорить о нашем учителе, профессоре Александре Алексеевиче. Хочу прежде всего сказать, что след настоящего учителя, человека с большой буквы, идет с учеником через всю его жизнь. И Валерий Николаевич уже, в принципе, все сказал, самое основное, самое главное о нашем учителе, поэтому я тоже присоединяюсь к тому, что мы должны просто посмотреть, что же это был за человек, что же он дал своим ученикам, будущему поколению. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, числова Влада Акужавы. Ну, дай голову, Акужава. Счастливому дай коня. Дай же ты всем понемногу. Не забудь про меня. Я обещаю Господу Богу. Це один з улюблених творів із Булата Окуджави, який професор Олександр Олексійович Зелінський часто цитував, в тому числі і під час операцій. До цього кабінету професор Зелінський входив вранці, а залишав його пізно ввечері. І так упродовж 37 років. З 1982-го, коли у відкритому 6 роками раніше пологовому будинку номер 5 розмістилася кафедра акушерства та гінекології номер 2 Одеського медичного інституту. І Олександр Олексійович прийшов співробітником кафедри, яку він очолив в 1983 році. Щоденні вранішні консиліуми – одна з робочих традицій співробітників кафедри, що її було започатковано Зелінським. Суворий, водночас справедливий та чуйний – так згадують лікарі про свого шефа. У кабінеті нині все так, ніби він щойно вийшов. Поруч із фаховою літературою, авторефератами, монографіями та патентами – картини. Живопис і мистецтво взагалі у всіх його проявах Зелінський любив не менш медицини. Цей портрет – подарунок професору Зелінському від колишнього учня, заслуженого художника України Володимира Бабієнка. Зосередженим, трохи втомленим від робочих турбот. Таким запам'ятали його колеги. В п'ятому пологовому будинку не тільки кабінет нагадує про професора Зелінського. Досі, як раритет ультразвукової діагностики, зберігся японський апарат УСД. На ньому першому і на той момент єдиному в Одесі спостерігали за перебігом вагітності. Це Зелінський свого часу наполіг, щоб в пологовому була така техніка.
Він же в середині 80-х років народив перше в місті відділення реанімації та інтенсивної терапії новонароджених, у тому числі з екстремально малою масою тіла – від 500 грамів. На державному рівні в Україні лише у 2007-му було ухвалено рішення виходжувати недоношених немовлят із такою вагою. Отже, Одеський пологовий будинок став свого часу першопрохідцем, як першим завдяки Зелінському відкрив в Україні лабораторії з імуноферментних методів дослідження, став розвивати напрями науково-практичних шкіл гінекологів-ендокринологів, перинатологів, дитячої та підліткової гінекології. Нині пологовий будинок зберігає спеціалізацію на передчасних пологах, а також на вирішенні проблем з невиношуванням вагітності. Хотілося би, щоб здійснилася ще одна мрія блискучого клініциста, хірурга, науковця, професора Олександра Олексійовича Зелінського. Та на базі пологового будинку був створений перинатальний центр міського рівня. Справа честі. Ці слова для професора Зелінського були девізом життя довжиною в 75 років. Згадуючи про нього, його колеги та учні говорять словами Генрі Адамса. Вчитель стикається з вічністю і ніколи не знаєш, коли закінчується його вплив. З найкращими побажаннями для всієї спільноти акушерської в ці непрості часи вижити самим і допомогти вижити нашим пацієнтам. Не знаю, чи в такі якісь часи зараз говорити страшні речі, але, мабуть, це треба сказати, що, на превеликий жаль, епідемія, яка сьогодні має характер пандемії, взялася за вагітних. То, що ви говорили, я бачив ваш виступ, абсолютно адекватний і правильний, але цифри, які я сьогодні скажу, мабуть, будуть шокувати наших колег. За минулий рік, по офіційним даним, які ми отримали, 14 жінок в пологах вагітних і після пологу в ранньому періоді померло. За 3 місяці і чуть-чуть. Оце, що ми маємо на сьогодні, на вчорашній день 34, тобто 34 мінус 14, виходить 20 вже тільки в цьому році. Тобто штами, які прийшли, агресивно діють на вагітних, і треба об'єднувати зусилля для того, щоб допомогти вижити нашим пацієнтам. Що стосується Одеси, в яку я з задоволенням приїжджаю, для мене завжди Олександр Олексійович був одним із символів Одеси. Людина, до якої їхали, людину, яку любили і поважали, і поважають зараз. І хочу нагадати всім нам, що в цьому році 25 років, як відродилася Асоціація акушерів-гінекологів. До речі, дзвонить Володимир Кирилович Чайка. Леонід Борисович, я вас попрошу Чайки відповісти, а я закінчу, ми його включимо. 25 років, в 96-му році наукове товариство акушерів-гінекологів України було реорганізовано, реформовано в Асоціацію акушерів-гінекологів. Сталося це символічно в Одесі, зовсім поряд, отут зліва, в санаторії, який знаходиться там 500 метрів від цього місця, була реорганізована. На сьогоднішній день процвітає авторитетна організація, яка користується повагою в усьому світі і в Європі. І Валерій Миколаївич Запорожан, який поряд зі мною, входить до складу виконкому з правом голосу в Європейській нашій раді акушерства гінекології, тобто приймаємо рішення в визначенні основних напрямків, якими буде рухатися акушерство в Європі і у світі. Так що я вважаю, що то, що ті зусилля, які приклав Олександр Олексійович і всі колеги, які тоді приймали участь в цьому, вони не пройшли дарма і вони отримали гарне продовження, тобто то насіння, що було посіяно, дало гарні сходи, і сьогодні це дерево потужне, серйозне, живе, квітне, і я думаю, що буде давати ще гарні плоди. Я бажаю всім гарного здоров'я, я бажаю всім зберегти
гарний настрій і, гарно попрацювавши, продовжити допомагати нашим пацієнтам. Дякую і передаю слово Валерію Миколаївичу. Ігор Іванович. Шановні члени президії, шановні колеги, я рад вітати вас на Одещині від імені губернатора Одеської області та управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Я вітаю вас з відкриттям конференції «Актуальні питання акушерства та гінекології», яка присвячена нашому великому другу, професору Зеленському Олександру Олексійовичу. Зараз ми всі, і практикуючі лікарі, і науковці, знаходимося в дуже важких умовах пандемії COVID-19, яка заставляє нас переформувати нашу діяльність, на жаль, в онлайн-режим. Другий рік пандемії означився ще тим, що вже сказав В'ячеслав Володимирович, зростанням показників материнської смертності на тлі значного зменшення показників народжуваності. Я можу сказати на прикладі Одеської області, за перший квартал 2021 року у наших стаціонарах народилася всього 4561 дитина. Якщо ми будемо тримати такі темпи, на жаль, в лапках темпи народжуваності, то ми не вийдемо навіть на цифру 20 тисяч пологів. На цьому тлі залишається достатньо високий показник кесарських розтинів. За даними статистики, по Одеській області цей показник перевищує 27%. Ще раз проголошую на те, що, на жаль, цей показник ніяк не вплинув на смертності, на зменшення показників захворюваності жінок та зменшування показника мертвонародженості. Я сподіваюся, що ця конференція буде проведена дуже конструктивно, вона дасть нам нові знання, що дозволить нашим практикуючим лікарям втілити всі ті розробки, всі ті досягнення медичної науки і буде сприяти підвищенню якості акушерсько-гінекологічної допомоги жінкам нашого регіону. Бажаю всім здоров'я та наснаги. Уважаемые коллеги, вот когда я вспоминаю профессора Зеленского, я ловлюсь на мысли, а вот что я испытываю при этом? Вы знаете, чувство, что очень не хватает, до боли не хватает профессора Зеленского. Доктор медицинских наук, профессор, заслуженный деятель науки и техники. И при всем этом совершенно неповторимый, очень оригинальный человек. Но не похожий на нас. Очень отличающийся, причем во всем. И внешне, и в манере, в общем-то, говорить, и поднимать этот указательный палец, говоря о том, что самое основное в отношениях между людьми – это честь. Люблю повторить именно это слово. Я помню, что как-то я сказал ему, что «Сашенька, подавай документы в Академию медицинских наук, ты достоин». Тем более, что из Одесского региона, из акушеров-гинекологов, там только уважаемый академик Запорожан. «Что ты сказал, Саша? С кем ты меня сравниваешь? Такие люди, как Запорожан, рождаются раз в 100 лет. Я недостоин». И вместе с тем, великолепные выступления на конференциях, глубочайшие знания. Я помню, как послушал его сообщение, уважаемая профессор Коломийцева Антонина Георгиевна сказала: «Боже мой, Леня,
Я, в общем-то, даже не подозревала, что у Саши такие глубокие, оригинальные представления, знания по нашей специальности, и не только по нашей специальности. Сказал Борис Михайлович о том, что как много сделал профессор Зеленский для нашей ассоциации. Многие-многие годы, в феврале месяце мы приезжали сюда, останавливались в отеле «Морской» на берегу моря, где проводились великолепные заседания президиума ассоциации. Организовывал все это Зеленский, встречая каждого, оказывая колоссальное внимание, уважение, причем в какой-то такой очень специфической форме, и с нежностью, и с заботой, и с такой, знаете, с таким душевным, удивительным отношением. Несколько раз профессор Зеленский был председателем экзаменационной комиссии государственной в нашем Львовском национальном медицинском университете. По несколько месяцев проводил во Львове. Я помню одну такую ситуацию, когда возникла проблема с оценкой знаний одного студента. Но и пригласили председателя комиссии, он побеседовал и потом как-то очень мягко сказал: поставим троечку. Но, уважаемый коллега, я не советую тебе, в общем-то, в будущем заниматься клинической медициной. Но главный врач из вас получится великолепный. Великолепный. Именно так сказал профессор Зеленский. Если позволите, я, в общем-то, немножечко отвлекаюсь от того стиля, который, в общем-то, приобрела наша встреча. У меня перед глазами несколько такая забавная история. Это было много лет тому назад. Нам тогда было где-то 50 плюс. Были за рубежом мы, научная конференция. И вот профессор Зеленский, профессор Радзинский, такой из Киева. Да, и ваш покорный слуга. Ну, представляете себе, сентябрь месяц. Чудесная погода, прогуливаемся, идем, уютная красивая улица, ресторан. На витрине ресторана стоит большая 5-литровая бутылка шампанского и лежит скрипка. И Зеленский говорит: я так люблю скрипку, давайте зайдем, а может там играют. Всем выставляю по бутылке брюта. Это было категорически. Мы заходим, садимся. Большой, уютный такой зал. Немного людей. Заказываем шампанское. Тишина. С удовольствием пьем шампанское. И тут раздаются звуки музыки. Причем скрипка, но не просто скрипка, а электроинструмент. И через какое-то время появляется очень симпатичный исполнитель нашего возраста, который держит в руках скрипку и какой-то прибор на боку, типа усилитель, там громкоговоритель, может быть, не так я определяю все это, и начинает играть. Великолепно. Смычок в его руках порхает, издаются звуки музыки. Вот вам и Моцарт. Причем это в великолепном исполнении. Но такое впечатление, что Коган здесь. В какое-то одно мгновение восторженное. А Саша, он эмоциональный человек. Выхватывает из кармана там евро-банкноту, подбегает к нему, элегантно помещает ему это в карман. Музыкант дальше играет. И вот уже звуки Паганини, причем подчеркивая совершенно потрясающим исполнением. Саша опять поднимается, подбегает к нему, делает то же самое. Оркестрант подходит ближе к нам и начинает исполнять какие-то а-ля танцевальные, очень живые мелодии, подчеркивая на этом электроинструменте. Опять-таки, исключительно профессионально.
И в какое-то мгновение Саша наливает бокал шампанского, один, второй, подбегает к нему, протягивает шампанское ему, а тот играет. И исполнитель кладет скрипку, берет бокал шампанского, чокается с Сашей. И что самое удивительное, звуки музыки звучат дальше. В легкой растерянности. Это было такое потрясающе незнакомое мне детское выражение лица Александра Алексеевича. Это что, запись? Сказал он. Потом мгновенно он перестроился, подхватил под руку оркестранта и начал пританцовывать. Потом он подсел к нам и говорит: а вы сразу догадались, что это, в общем-то, не исполнение, а живое? На что Радзинский, он же большая умница, сказал: ну после бутылки брюта я даже сомневался в том, на каком инструменте исполняются эти мелодии. Мы рассмеялись и довольные, счастливые, пошли в отель готовиться к следующему рабочему дню выступления на конференции. Еще раз, Саша неповторимый, удивительный человек, он всегда останется в нашей памяти, и я просто мечтаю встретить, ну, кого-то подобного хотя бы на неповторимого Александра Алексеевича Зеленского.